четвер, 16 березня, в ефірі 11 каналу «Новини». З вами Олена Петроченкова. В студії також працює Міліціна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Роковини трагедії у Маріупольському драмтеатрі. Історії тих, хто вижив. Співають пісні окупантів попри російські бомби. Скандал у караоке Дніпра. І розбомблені школи. Чи повернуться за парти учні на Дніпропетровщині? Двоє загиблих та п'ятеро поранених окупанти вдарили по Марганцю. З важкої артилерії гатили по житлових районах. В результаті атаки пошкоджено 13 багатоповерхівок, 9 приватних будинків, гуртожиток, магазини, заклад культури та автівки місцевих. Найцинічніший теракт росіян у Маріуполі – атака авіабомбою по драмтеатру з надписом «Діти». Сьогодні роковини страшної трагедії. 16 березня 2022 року окупанти завдали надпотужний удар по центру будівлі, де ховалися сотні жінок з дітьми. Точна цифра загиблих і досі невідома. Росіяни знищують сліди свого злочину, будівлю фактично знесли, а рештки тіл загиблих заливають бетоном. Наша Альбіна Гриненко зібрала історії тих, кому вдалося вибратися з пекла. Березня 2022-го. Жахлива дата для маріупольців. У блокадному Маріуполі російська авіація цілеспрямовано скинула надпотужну бомбу на драматичний театр у центрі міста. Після вторгнення росіян до міста драмтеатр став братською могилою, де загинули сотні людей. Це ж треба так відкровенно, так цинічно і так жорстоко. Тут біженці прятались в драмтеатрі. Величезний напис «Діти» біля театру не став на заваді цинічного авіаудару. Під час атаки від бомб у драмі ховалися понад 1000 маріупольців. Молоді жінки, серед яких породіллі, а також діти та літні люди. Кількість загиблих та поранених досі невідома. А докази своїх злочинів окупанти знищують. Місцеві кажуть, будівельникам наказують діставати тіла та по-тихому бетонувати. А хлоркою виводити трупний запах. Я не знаю, хто, я не знаю, як. Остановіть, Той жахливий день зі сльозами та болем згадує і Наталія. Вона з сім'єю шукала зелений коридор, аби втекти з оточеного міста. Щоб дізнатись хоч якусь інформацію, пішли до драмтеатру. І там ледь не загинули. Врятувала дочка. Пройшла через хол, піднялась на 2 ступеньки, там всього лише 2 ступеньки. І в цей момент мене різко розвернуло, і я не поняла, що відбувається. Ну, в повітрі я пролетіла метрів, мабуть, 7. И услышала крик «мама». Это было реально страшно, что реально эти 5 минут меня спасли жизнь. Донька Наталії каже, тривожне перечуття переслідувало її увесь час. Тому і зупинила маму, щоб та не йшла на верхні поверхи. Я кажу, та не треба йти туди, не треба, залишайся тут. Вона каже, я швидко. І тут пролунав вибух. Я бачила тільки очі людей. Вони були дуже налякані, вони кликали по допомогу, але поруч нічого не було. Цілих 9 діб від бомбардувань Анастасія з сім'єю та 2 маленькими донечками ховалися у драмтеатрі. Про зелений коридор, яким можна було виїхати з міста, дізналися 14 березня. Часу зволікати не було. Ми вирішили 15 числа покинути місто. Десь о 9 годині ми виїхали і ми дісталися до Бердянську, а потім вже вночі дісталися Запоріжжя. Це такі емоції, ну це неможливо, напевно, передати. Вчасно прийняти рішення і врятувало життя родині. Адже наступного дня на драм скинули бомбу. Я досі, так як і інші члени моєї родини, я не можу спокійно сприймати взагалі цю тему, тому що це таке. Здавалося, що ми це пережили, але воно не відпускає.
початку повномасштабного вторгнення Дніпропетровщина стала міцною фортецею для переселенців. За офіційними даними, в області зареєстровано близько 13 тисяч маріупольців. Тут їм максимально допомагають подолати страшні спогади. Музей історії Дніпра – перший музей з початку повномасштабного вторгнення в місті, який розпочав, відновив свою роботу, повноцінну діяльність, саме для того, щоб допомогти цим людям, саме для того, щоб підтримати їх психологічно, морально і, можливо, відволікти від тих подій, які вони пережили. Жах знищеного окупантами Маріуполя і найцинічніший теракт у драмтеатрі тепер відомі і в усьому світі. Після страшної трагедії Італія запропонувала відбудувати український драмтеатр у Маріуполі. Про це заявив міністр культури країни Даріо Франческіні. Чекатимемо на це після перемоги. А поки ж наш драм залишатиметься міражем міста Марії. Альбіна Гриненко, Євген Дрозд, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу. 42 дні в полоні серед убитих товаришів у Дніпрі рятують українського бійця Олексія Гордієва. Його знайшли воїни ЗСУ, які звільнили село під Бахмутом. Військового разом із побратимами росіяни тримали замкненими в підвалі, без їжі та води. Багато хлопців загинули. Олексій вижив, бо харчувався крихтами та пив із калюж. А коли вода закінчилася, вгамовував спрагу антифризом із нагрівача. Боєць схуд з 80 до 42 кілограмів. Нині його прооперували, лікують від отруєння та дистрофії. В госпіталі хлопця підтримує батько. Щира дяка всім, хто молився, шукав, підтримував і допомагав. Був поруч всі ці нескінченні півтора місяці. Ми разом знайшли нашого козака. Слава героям! Понад 1000 загарбників знищили минулої доби українські військові. Загальні втрати росіян вже перевалили за 162 тисячі. Окупанти продовжують наступати на Донецькому напрямку. Також незвична активність ворожого флоту фіксують у Чорному морі. В Росії знову масштабна бавовна, а Збройні сили України незабаром отримають нові засоби протидії ворожим дронам. Докладніше про все це в нашому дайджесті. Понад 75 атак за добу. Окупанти зосереджують найбільші зусилля на Донецькому напрямку. Ворог не полишає спроб штурмувати Бахмут. Наші захисники тримають рубежі. А сили спецоперації показали кадри знищення штурмової групи загарбників. На півдні ж ЗСУ покарали ворога за обстріли правобережжя Херсонщини. Українські захисники знищили артилерію окупантів в районі Кінбурзької коси. Вони відтягнули свої сили ближче до материкової частини. Вочевидь, їм потрібне перезпорядження, вочевидь, їм потрібне оновлення особового складу, тому що наші попередні удари були досить результативними, коли ми знищили кілька артилерійських установок, якими вони завдавали ці удари. Водночас ворожі війська знизили загальний темп наступу в Україні, заявляють експерти Американського інституту вивчення війни. Щодоби ворог несе тяжкі втрати. Минулої доби авіація Сил оборони України завдала 16 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Наші воїни збили ворожий літак Су-25 та 13 безпілотних літальних апаратів різного типу. Підрозділи ракетних військ і артилерії, в свою чергу, уразили пункт управління, три райони зосередження особового складу та військової техніки противника. У Чорному морі незвична активність флоту окупантів. Ворог вивів одразу 20 кораблів і дуже багато допоміжних суден. Росіяни можуть шукати уламки американського безпілотника, що днями зазнав атаки російським літаком, повідомили в ОК «Південь». Втім, існує й ракетна небезпека. Наразі в Чорному морі перебуває 20 одиниць, серед яких 4 ракетоносії, один з них підводний. 28 ракет по максимуму, якщо говорити, можуть бути споряджені для запуску. І до приємних новин приземлятимемо ще більше російських пташок. Ізраїль схвалив ліцензії на експорт систем глушіння безпілотників для України, повідомляють ЗМІ. Обладнання має радіус дії близько 40 кілометрів. Чергове порушення правил пожежної безпеки на Росії. Цього разу бавовна в Ростові. Горить будівля управління прикордонної служби ФСБ, пишуть РосЗМІ. Очевидці повідомляють про гучний вибух до займання. Тільки що взорвалось прямо на моїх очах. От я стою перед вікном, по телефону розмовляю,
Как уебало, короче, все окна повилітали. Вже відомо про принаймні одного загиблого і двох постраждалих. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу. СБУ затримала агентурну групу військової розвідки РФ. До неї входили дві подруги, які зливали українські позиції під Бахмутом. Це мешканки Краматорська, одна з них – медсестра бойового підрозділу тероборони Збройних сил України. 57-річну проросійсько налаштовану жительку Донеччини завербував представник спецслужб РФ. В помічниці взяла свою подругу. Обом прихильницям «Рускава міра» повідомлено про підозру у держзраді та роботі на ворога. Зараз вони під вартою. Гучно розважалися під музику путініста Лепса. Скандал у дніпровському караоке. Відео, де гості закладу співають рашистські пісні, сколихнуло соцмережі. Чи свідомо адміністрація ресторану не гребує репертуаром співаків країни-агресорки? Наш Марко Ручка розпитав експертів, чому музика не може бути поза політикою. Ще вчора на твоє місто летять російські ракети, а сьогодні ти співаєш в караоке Лепса. Так, в соцмережах реагують українці на це відео. В одному із дніпровських караоке відвідувачі не гребують виконувати пісні російських артистів. Прибирати їх з репертуару чомусь не поспішає і адміністрація. Соцмережі вибухнули гнівними коментарями, адже Лепс – це той самий путініст, який регулярно виступає на пропагандистських концертах рашистів. Їздить до тимчасово окупованого Криму та відкрито підтримує загарбницьку армію. Пацани, ми приїхали. Я негативно на это реагирую. Потому что они поддерживают оккупацию, то есть это логично. Якщо тобі вже він і подобається, то слухай його наодинці. Я загалом стараюсь не слухати російську музику, більш українську, якісь там знаходитись більш сучасні. Але знаходяться і ті, для кого музика і досі поза політикою. Русським виконавцям я відношусь нормально. У кожного чоловіка своє мнення. У самому ж закладі інцидент категорично заперечують. Переконують, це ніщо інше, як провокація. Кажуть, цьому відео вже кілька років. Або це дії конкурентів, або дії будь-яких третіх осіб. Всі музичні твори будь-яких виконавців з країни-держави-агресору, вони є технічно заблоковані. Натомість тут заявляють про патріотичну позицію та системну підтримку української армії. Ми, як частина соціально відповідального бізнесу Дніпропетровщини, надаємо значну допомогу з перших днів війни сухопутним військам ЗСУ та силам ТРО. Навіть на другий рік повномасштабної війни серед українців все ще залишаються популярними російські виконавці. За даними аналітичної спільноти «Мульфар», їхні композиції продовжують потрапляти у тренди на музичних платформах. Щоправда, в порівнянні з минулим роком, зараз частка російського контенту в Україні зменшилась. Чому не треба слухати російську музику? Тому що ми тоді підтримуємо країну-агресор. Наші всі прослуховування на Ютубі, на будь-якому стрімінг-сервісі, вони монетизуються. Іншими словами, від стрімінгових сервісів виконавці отримують гроші, а потім сплачують з них податок в країну-агресорку. Оглядач української музики впевнений, не лише землю очистити від загарбників необхідно, а й нашу культуру. Відмовляючись від російськомовного контенту на Ютубі, від російської музики, ми перше створюємо простір для утворення нової сучасної української музики і утворення нового українського контенту, а вдруге ми перестаємо спонсувати кулі і ракети, які летять прямо тут і зараз в нас. Це вкотре доводить, музика не може бути поза політикою, тому що саме слухати, обирайте свідомо і підтримуйте українське. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу. Моторошна аварія на трасі Кривий Ріг – Миколаїв. Напередодні ввечері там лобом у лоб зіткнулися вантажівка та легковик. Від удару ВАЗ зім'яло, а після він загорівся. Водій загинув на місці. Кермувальника ж фури ушпиталили. Обставини ДТП нині встановлюють правоохоронці. Через автотрощу на трасі утворився масштабний затор.
поховальний вінок на капот машини, аби вибити фейкові борги. У Кривому Розі поліцейські затримали вимагачів грошей. Двоє місцевих молодиків погрожували чоловіку розправою, якщо той не поверне їм $3000 США, які буцімто у них позичив. Зараз справою займається поліція. Зловмисникам оголосили підозри. Тепер їм загрожує до 12 років в'язниці. Вже з вересня школярі Дніпропетровщини можуть повернутися за парти. Варіант змішаної форми навчання розглядають в обласній військовій адміністрації. Щоправда, не всі заклади фізично зможуть прийняти учнів. Де навчатимуться діти, школи яких розбомбили росіяни? Дізнавалась Софія Куценко. Ось так до повномасштабної війни виглядав найбільший ліцей Апостолового, що на Криворіжжі, модернізований як зовні, так і зсередини, з новим ремонтом, технічним обладнанням та відбудованим стадіоном. Школу капітально оновили у 2020-му. Зараз же від неї залишились суцільні руїни. Будівля, за висновками експертів, більше не придатна до експлуатації. Школа була опорною та мала дві філії. В закладі навчалося майже 700 дітей з міста та громади. Усіх їх Росія позбавила можливості повернутися за парти. Те, що трапилося з нашим ліцеєм, це для нас не загойна рана. Для когось, може, це груда цегли, але тут було наше життя. Багато чого нами було врятовано, що дає нам змогу зараз повноцінно, якісно проводити уроки. А ось цій школі 100 років. Вона пережила Другу світову війну, але не витримала руського міру. По ній окупанти випустили дві ракети. Один у нас такий більш-менш вцілілий корпус. Намагаємося підтримувати, приводимо до порядку. І вікна, ви бачите, що зробили. Також обов'язково дуже багато даху було понівечено. І були протікання. Значить, все воно зроблено. В Апостоловому окупанти знищили усі три ліцеї. На них одночасно випустили аж 7 ракет. Значних пошкоджень дістала і школа у Великій Костромці. Її можливо відновити. Частково там повністю зруйнована спортивна зала, вона не буде відбудовуватися, вона буде повністю прибиратися. Але сам навчальний корпус можливо відновити. Питання щодо нового навчального року у цих школах розглядатимуть окремо. У нас буде на базі обласної військової адміністрації проходити відповідна нарада щодо відновлення цих всього руйнувань. І ми приймемо ті рішення, які будуть доцільні, в першу чергу економічні. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу. Вже другий за місяць бейбі-бум у Дніпрі за добу. На світ з'явилося 24 немовляти, з них 9 дівчаток та 15 хлопчиків. Двох дітей народили жінки-переселенки з прифронтових територій. Нагадаємо, попередній рекорд зафіксували 10 березня, тоді у пологових міста світ побачили стільки ж маленьких українців. І наостанок про погоду. В п'ятницю в Дніпрі прогнозують мінливу хмарність. Вдень очікується 9 градусів тепла, вночі плюс 7. Атмосферний тиск становитиме 760 міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми, за даними ДНУ імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube-каналі. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.